Правозахисника Абдурешита Джепарова на 12 діб кинули до буцегарні. Окупанти звинуватили його в непокорі вимогам силовиків. Буцімто під час облави в його будинку Джепаров намагався забрати вилучений силовиками ноутбук. Але це маячня та вигадки самих же окупантів, переконаний адвокат. Со слов Абдурештага, это все надуманные утверждения, надуманный протокол, так как, зная его, он не мог так совершать, тем более, когда в доме находится большое количество сотрудников правоохранительных органов с автоматами, с пистолетами, в бронежилетах, и никакой нормальный человек не будет так себя вести. До скроні Абдурешита Джепарова окупанти приставили пістолет і викрали з власної оселі. Після цього більше 12 годин про нього не було жодної звістки. Виявилося, що правозахиснику потайки обирали покарання в окупаційному суді Білогірська. Загратувати розпорядилася така собі Тамара Лобунська. Звідти Джепарова вивезли до спецприймача у Сімферополі. Негайного звільнення ветерана національного руху вимагають правозахисники та дипломати. На російську сваволю відреагував і президент. Це ще один приклад російських репресій проти корінного народу Криму, проти усіх наших людей. Ніхто і ніде не може почуватися безпечно, поки агресор не розбитий. Це те, що кожен день в Україні доводить. Усе те, що російські війська та спецслужби окупанта роблять на нашій землі проти наших людей. Минулого року Абдурешита Джепарова вже арештовували окупанти на 15 діб за буцімто публікацію нацистської символіки в мережі. Російські силовики тероризують правозахисника та його родину з самого початку окупації. У 2014 році бойовики в чорній уніформі викрали його сина Ісляма Джепарова та племінника Джевдєта Іслямова. Їхня доля та місце знаходження досі невідомі. Кримсько-татарського бранця Амета Сулейманова запроторили до спецблоку. В нього навіть забрали життєво важливі ліки, повідомляє Кримська Солідарність. Йдеться про препарат Біцелін-5, який йому необхідно вживати раз на 3 тижні. Однак при оформленні в СІЗО у Сулейманова відібрали ліки та шприци. Його дружина Ліля Люманова зазначила, що частину ліків бранцеві таки дозволили тримати при собі. За її словами, 2 тижні у закуреному підвалі призвели до того, що у нього з'явилася задишка і кашель. Адвокат вже попереджав, що в ізоляторі Сулейманов постійно скаржиться на головний та серцевий біль. Далі більше, бранця мають відправити до однієї з російських колоній на 12 років, попри його численні хвороби та пряму заборону ООН. Окупанти переконують, що житель Сімферополя збирався спалити військовий шпиталь. У затриманого чоловіка буцімто знайшли пляшку з запальною сумішшю та якусь саморобну вибухівку, начинену цвяхами. Вона вже стала невід'ємним атрибутом будь-якої облави у справах про так звані диверсії чи теракти на півострові. Власне, це і закидають окупаційні ФСБівці сімферопольцю. Якість українських бійців переважає кількість ворога. На цьому наголосив командувач сил спецоперацій Віктор Хоренко, побувавши на передових позиціях у Бахмуті. За словами бригадного генерала, поки росіяни знищують житлову забудову, оператори завдають ударів на найважливіших ділянках. За місто не вщухають важкі вуличні бої. Бахмут, як і Мар'їнка, залишаються серед найгарячіших точок усього фронту. Окупанти насичують місто все новими штурмовими групами, незважаючи на шалені втрати. Утім, захисників діймає не лише російська піхота, а й авіація. На неї полюють українські бійці з переносними зенітно-ракетними комплексами у численних схованках напівзнищених будинків. Якщо духу немає, то ти можеш хоч що знати, але ти не зможеш відпрацювати. Є дух, є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне, є небезпека,
Кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались. Ювелірний удар точно в російське око. Бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки «Крила» за допомогою FPV-дрона знищили ворожий комплекс спостереження. Окупанти установили його у вікні найвищого поверху Каховської ГЕС у 6 кілометрах від українських позицій. У радіоперехопленні росіяни підтвердили ураження. Yeah.